Всім привіт, друзі. Ну і кожного разу після цієї формули страшної, яка звучить, мені хочеться сказати алілуя, браті і сестри, алілуя. Так, після такого дисклеймера перехреститися хочеться. Юрко, не стримуй себе. Отже, ви вже... Не стримую. Сьогодні в гостях у нас, друзі, давайте без зайвих скромностей, кращий сатирик, сатиричний поет країни, ведучий власного проєкту «Ньюспалм», я би сказав такого, як це правильно сказати, медично-сатиричного, блін, медійно-сатиричного. Ну хоча медійно-медично-сатиричного, антипропагандистського. Пропагандистського? Антипропагандистського. Ти дивні, я ти ж тільки за, ну мало ли, там опять набіжать членкині і скажуть, що ти пропагандою займаєшся, ти подумай, Юрко. Ну, коротше, друзі, це Юрко Космина, плюс ми дуже довго співпрацювали і, сподіваюся, поспівпрацюємо там у власних сатиричних проєктах, в різних всяких. От. І ще Юрко дуже, не ще, напевно, в першу чергу Юрко відомий тим, що він, ну, він дуже хороший журналіст, просто він вже лінується займатися журналістикою. Да? Лінуєшся, Юрко? Ой, лінуюсь, лінуюсь. А що ж так? А мені що зараз станкує опять? На стрічку новин. Да. Не хочеш на стрічку новин? Чи на прислуху там з диктофоном. Ні. Тоді вже краще куди заводно тільки до. Бачу, вже сам скривився, да, на прислуху з диктофоном. Схожий, збігай. Ну, я із твого дозволу тобі відповім фразою з мого улюбленого фільму «Смертельна зброя». Ми ще не стільки старі для цього лайна, да? Ну, менше з тим. Ладно, ну, я насправді перед тим, як ми просто чисто багакать будемо, це таке, хочеться, звісно, твою думку взагалі деяку спитати. От дивись, ну, враховуючи, тим більше, що ти працюєш в проєкті, який якраз медійну сферу в першу чергу і оглядає, от наскільки добре наша, взагалі, наше суспільство в плані якогось гумору чи і так далі реагує на війну? Бо у нас є, наприклад, абсолютно класний вибух стендапу українського, який мене особисто дуже радує. Тобто люди нарешті почали слухати своїх, і це круто. Коротше, от цікаві твої спостереження, що ти бачиш, позитив, негатив, якісь тенденції, up to you. Ну, я думаю, що доволі адекватно в плані гумору реагує на війну, оскільки... Немає от якогось такого треносу, лиття сліз суцільних. Люди все-таки намагаються жартувати. Та висміяти ворога, зробити його не так грізним і вбивчим, як тим, що має здохнути само. І за допомогою гумору, це гумору, сатири, це доволі легко. Не легко, це доволі спрощує задачу, тому що все-таки сакралізація ворога страшного, це річ не дуже потрібна, а от посміятися з нього, це значить зробити його менш страшним, і психологічно це підвищує нашу готовність до тих викликів, з якими щодня доводиться боротися. Ну от дуже цікаво, от, ну, от порівняти, напевно, знову ж таки, от я згадав про стендап, ну він у нас не даремно називається підпільний. Ну, підпільний він, напевно, ще старих часів, але ну, по великому рахунку, так, це стендап, який там по телеку сильно не показують і так далі. На єдиному телемарафоні, так би мовити, гумором займаються ті самі люди, що займалися ними до війни. Тобто, грубо кажучи, команда 95-го кварталу, Ліга сміха, як ці сесії ТВ називаються? Дизель-шоу і так далі. От, до речі, давай з них розпочнемо. Наскільки ці діячі жартують адекватно ситуації, наскільки вони дійсно, ну, є володарями думок, їх дивляться, слухають чи ні? От твоя думка саме, ну, з сатиричної точки зору. Як на мене, то для своєї аудиторії вони цілком відповідно, адекватно жартують. Я цього не можу витримати більше 10 секунд, тому що, ну, стільки повторів одного і того самого жарту, це трохи сумно. Так. Ну, але якщо людям це потрібно, якщо люди це дивляться, то значить воно їм потрібно. Українською мовою зверни увагу. Так. От власне. Уже заради цього хай собі жартують. Та. Не будемо їм заважати. Люди купаються у своєму, окей, хай собі купаються. Головне, що дійсно, що замість от тієї українофобії, яка раніше приволювала в їхніх абсолютної російської культурності, вони нарешті доросли до того, що ми там пройшли 10-15 років тому, до цього доросли добре. Це вже прогрес, і оскільки це масовий продукт, і люди все-таки це хавають, хай вони хавають все-таки
ті пісеньки про Байрактари, а не сватів. Да, я прям в шоці, що буквально не пройшло і майже року війни, як наш дорогий президент нарешті вніс в список санкцій господина Федора Добронравова. Повернув. Ну, тобто, да, повернув. Уявляєш? Він же ж там був. Та, я якось і пропустив цей момент. Про от буквально в останньому списку 130, там, де прізвищ, це от буквально там... А там, де і Кіркоров, от yes, yes. Там, де всі ті поросята, які раніше не вилазили із випусків «Вечірнього кварталу». Да. Та, ну, там, як так? Я просто, ну, я ж дивований, що произошло? А що вже случилось? А що, що ж трапилось? Упс, що трапилось? Та, та. Ну, це... Такий, бачиш, війна впливає в правильному ключі на ці мізки. Шкода, що раніше якось до війни не здогадалися. І навпаки, весь цей час продовжували пропагувати те саме. Ну, але хоч так, хоч так. Стендап. Теж от дуже цікаве питання до тебе, тому що, ну, ти, я думаю, як ніхто прекрасно знаєш, що дуже багато наших співгромадян продовжувало дивитися російський стендапчик. Їм все було хорошо і смішно. От, але зараз я бачу, ну, там, по тіктокам і так далі, народ почав дивитися своє, чи, ну, чи ні. От, що, чи є щось таке, що привернуло твою увагу? От саме от те, що вийшло з народу, так мовити, зараз. По стендапу? Ну, чесно, я поки, мені поки не траплявся стендап, який би мені дійсно видався класним, смішним. Ну, я б було вмикав собі якісь концерти. Mm-hmm. Ну, один жарт почув на півгодини смішний, а так здебільшого або не смішно, або знову ж таки це щось старе, просто... Але ж це український вже хоча б. Але це вже хоча б український, так. Власне, вже за те, що український, вже добре. Але, на жаль, не можу доєднатися до цього. Напевно, я просто ще мені не трапився той стендап, від якого мені б дійсно хотілося хоч сміятися. Хоч тобі я зараз назву? Даша Сальцова. Саша Кальцова. Крихітка. Так що вона? Так вона ж стендапер. Вона стендап? Ого. Ти ще як стендапить? Ну, що, треба буде подивитися. Ні, ну я серйозно, вона насправді дуже класно жартує. Ну от, наприклад, її жарт, який мене порвав, це коли вона виклала, значить, графіки ДТЕКа, оці там чорні, сірі, полусірі, получорні, написали. Ну тепер нарешті всі зрозуміють, що таке жіночий цикл. Хороший жарт, мені здається. Космина, ну перестань снобствувати в ефірі, я тебе прошу. Це хороший жарт. Це правда хороший жарт. Серйозно. Покажіть, ну, слухай, ну, ну, жінок це таки місячний цикл, а не 9-годинний. Ну, це трохи різні речі. Ну, тут же ж скільки підтекстів. Ну, що ж ти так сильно закопуєшся в матеріал Космида? А от що погано, бо що Юрко займається політичними жартами, нам треба продумати. Точність, точність, має бути точність у цьому. Тому, сорі, кашо, ну, не пішло. Ну, у мене ще є, от є один гумористичний серіал, який я дивлюся зараз з великим задоволенням, чисто поржать. Знаєш, який? Гордон Поварознюк. Як ти оцінюєш, до речі, цей батл? Там нові серії виходили. Я щось так перші пару там подивився. Ну вони там постійно там один одного, там, типа жирний хряк, там тирибири. Такий лайвовий абсолютно. Лайв. Як тобі, до речі, цей серіал? Ти за кого, до речі, в цьому герці? Ну от серйозно, от бой двох якадзун, як то кажуть. В сортах того самого там. Ні, ну от чисто ти прийшов, от як, ну я не знаю, на бой боксерський. Тоді за кого? Ну давай вже буду за Гордона, все-таки професійна солідарність така, знаєш, корпоративна, все-таки журналісти. Все почув, журналісти. Да? Тому ми напишемо, чому Юрко Космина підтримує Гордона. Все, можете закінчувати ефір. В принципі, не все-таки, так. Ну і про Гордона у мене колись був такий віршик, такий. А про Поворозняка я не писав. А може пора? Та може і пора, звісно, та. Ну, але побачимо, побачимо. Та. Ну... якусь підставу більш громогласну, ніж оце все. Хоча я не знаю, що про нього можна написати, чесно кажучи, я навіть не знаю. Ти, до речі, не дивився, коли він коментував матчі? Дивився. Це жахливо було. Я не вмикав. В мене я попробував, ну, розумію, людина просто, значить, ну, я не можу це в ефірі просто, на жаль, привіт, Нацрада. Кстати, Нацрада прокинулась, ти знаєш, Юрко? Нацрада, наприклад, ні. Доброго ранку! Доброго ранку! Да. Вона просто, знаєш, що почала? Вони тепер, коротше, наскільки на мені розказують, вона дуже сильно боїться за чистоту мови. Тобто слова «ака», «дупа», їх не можна казати. Ой, я сказав, пробачте. Ну, «екс» і «ві» це треба окремо чи я не знаю. Говорити? Ну, членкиня там, опять же, і от це все. Не ну, знаю. Ну, фемінітиви окей. Ну, я не знаю, ну, але от мені казали, що от дуже пани і пані, бачите, який я вихований, переживають з цього приводу. Може, до речі, да. Так, а що буде, це як тепер, русський воєнний корабль? Пройдіть, пожалуйста, прочь.
Українською. Ну, я не знаю, ну, а як, я не знаю, тут треба казати. Просто, ну, мені передавали, що реально люди вважають. Русський воєнний корабль, чи не будете ви такі ласкаві залишити приміщення? От, бачиш, прекрасна форма. І всі задоволені, чому ні, в кінці, врешті-решт, точніше. Ладно, дивись, ще один момент, так, по твоїх загальних оцінках того, що відбувається. От ти от сказав з приводу того, що от ми намагаємося висміяти ворога і так далі. Ну, там. Мені просто цікаво, як тобі здається, чи ну, от, ми раніше дуже любили говорити, що українці, там, на жаль, масова українська аудиторія достатньо невибаглива. От війна щось змінить в цих смаках чи ні? От і в плані сатири, в тому числі, бо гумор — це ж насправді перша ознака інтелекту людини. Ти знаєш, це не українська аудиторія, а взагалом аудиторія, люди загалом невибагливі. Їм треба чогось простішого. А чи змінить щось? Я думаю, тут швидше будуть якраз змінюватись покоління. Коли піде покоління тих, що підсіли на квартал, можливо, що вже із новими поколіннями цих стендаперів буде щось нове. Але щоб війна змінювала смаки, то... Це ж все-таки шок. Ну, слухай, ну, те, коли ти приходиш в АТБ і слухаєш ці всі пісні про Байрактари, ці... Слухай, ну, хоч я розумію, що це, ні, ну, а з іншого боку, слава Богу. Слава Богу, що воно є, що вони слухають це замість якогось там... Тімоті, Блатняка, там, да. чи русского репа, там, і тому подібного лайна. Слава Богу, що це, ну, але в плані смаків, саме естетичних, ну, це теж не той рівень. Угу. Ну, є масова культура, масові потреби, і чи будуть вони якось так зростати, підвищуватись, вивищуватись? Ну, може, у людей потяг до прекрасного. Через війну, так? Ну, чому ні? Люди втомляться від цього лайна і захочуть ось високого, красивого, розумного. Тебе, наприклад. Ні, ну мене не показують в єдиному марафоні, то мене захочуть. А чому тебе не показують в єдиному телемарафоні, як ти думаєш? І твою програму? Бо там є Байрактар Ньюс? Ну, напевно, я хоч і щічки наїв, але ще не такі, як у цього. Як у Лисова? Так, як у Лисова чи Пікалова, там, ну, ще не те. Мене, до речі, останнім часом дуже сильно хвилює одне питання. Куди пропав Юзік? Я не бачу, я хвилююсь. Серйозно, я щось не бачу. Де пан Карявченков чи Карявченко? Де він? Ти звернув увагу, що ти його не видно? Я просто не здивувався, якби він знов в кварталі з'явився. Ну, поки вроді ні. Я думаю, де він? Може, у тебе є інформація? Це інтересне питання. Ну, він взагалі-то народний депутат. Власне. Треба перевірити, може, він там десь реєструється в залі. Просто, ну, він така людина помітна. Складно ну, було да, б його не помітити. Так. Якби ну, нам да. Раду показували. Ну, так, Раду ж не показує, тому ти його і не помічаєш. А він є. Він є. Да, Юзік є, куди ж він дінеться. Ну, дивись, Юрко, ти ж розумієш, що рано чи пізно настане цей момент, коли я почну до тебе додовбуватись на тему «Пам'ятай стіжок, пожалуйста». Ну, ти ж розумієш, Юрко, що це. Звичайно, просто, друзі, Юрко, ну, як той, хто дивився і ЧБ-шоу, і так далі, і з його власні програми, ви знаєте, він пише вірші, прекрасні вірші. Далеко не завжди ці вірші можна прочитати в програмах. Але в цій програмі можна. Тому, Юрко, от все, що ти вважаєш за потрібне. Єдине, що от, повторюся, ну дуже цікаво, звісно, було би або твої якісь такі, знаєш, нержавійки, як я їх називаю, або, ну, от якщо у тебе є щось на злобу дня, то це, звісно, взагалі огонь. Я не знаю, наскільки тобі пишеться зараз. Ну, пишеться загалом от так, як писалося, звичайно, раніше, то воно... Не так. Де так легко пишеться, особливо щодо великих віршів, такі великі, звичайно. Повномасштабні, вони вже... Складно. Так. Ну, це не дивно, але... Такий у мене за війну, по суті, ну, який зараз можна почитати, він лише один є. Ну, ну то Юрко, you're welcome. Читаю, а чому він присвячений, скажи, будь ласка, він про що? Це було присвячено... Зараз я його знайду. Шукай. А коли шукає, то говори. Так. Ну, це, але... було про пляж. Пам'ятаєш, що це «надо свалювати»? Мамулечка, надо свалювати отсюда. Мамулечка, давай, надо свалювати отсюда, як сказала росіянка на Кримському пляжі, неподалік від забавовненого аеродрому Сакі. Ну і це один епіграф, і ще другий є. Із Леся Подерв'янського, «Кацапи». Чути крики «приїхали» та погрозливий гуркіт моря. Вже «надо свалювати», дума про «на**» з
пляжу. Прокувала над Кримом зозуленька, надіслала промінчик добра. Надо свалювать звідси, мамуленька, на з пляжу валити пора. Пахлава, чебуреки, морозиво, Вася з Пензи угашений в нуль. Чуєш, море гуркоче погрозливо. Крик «приїхали», чуєш, мамуль? Вася, мамі, налий ще грамулечку. Це мускат, я 2 літри взяла. Надо свалювати звідси, мамулечко. Отакі от, мама, діла. Караоке горлає з регалівок, фото з мавпою, водний банан. Понімаєш, мам, надо свалювати. Тупо свалювати треба нам. Шашлики із рапана та мідії, чорноморська акула катран. Просто ми у Криму, мам, засиділись. Просто свалювати з Криму нам тра. Сакські пляжі та ялтинські вулички, блиск тризуба Айпетрі з-за хмар. На з нашого пляжу, мамулечки, на з Криму в родной Сиктивкар. Ну, так. Сподіваюся, Нацрада. Ну, що Нацрада? Ще поки ок. Вона як юзик. Вона є. Вона є. Сиктивкар, це хорошо, Сиктивкар. Почекай, яка рима до якого слова була Сиктивкар? Хмар. Хмар, Сиктивкар, друзі. Ну, це рівень. Я вам скажу, зараз десь заплакав Сергій Жадан. Не найточніше, звісно, з Рим, але що ж уже. Ні, ну, Хмар, Сиктивкар, це тобі не палка сільодка. Ну, так, і решта, напевно, із свіженьких, то хіба що мініатюри почитаємо. Ну, це прекрасна ідея, пане Юрко. Тут, наприклад, ну, от... Арестович, свіженький Арестович та... Чорт. Якби не існувало Олексія, його створити мусила б Росія. Але на зло Росії наші ЗМІ із цим завданням впорались самі. Ну, ще щодо недавнього, можливо, глядачі дивилися, бачили відеоінтерв'ю російського маніяка сексуального, який вбив понад 80 жінок, а тепер от в інтерв'ю понад 80, він зізнався, це вбивство, зґвалтування. Так, ну і цей моральний авторитет уже взяв участь у кампанії з мобілізації, з пропаганди, можна так сказати. Він дав інтерв'ю російському державному телебаченню, якому сказав, що він хоче взяти участь у спеціальній воєнній операції. Да, в ЧВК Вагнера, напевно. Ну, у нього ж там кілька пожиттєвих, а тут так хопеньки. І якщо раптом вижив, то от вже одразу і цей. І на волю можна. Отже, сліз народних розчулена мряка проводжала на фронт маніяка. Хоч і вбив 100 жінок, від Росії, синок, завжди шана тобі і подяка. Хорошо. Це прямо, знаєш, можна на стіну повісити. А? Хорошо, це такий прапор, знаєш. Прапор соціалістичної Росії. Ну-ну. Ну, от із цих із різдвяненьких таких тем було. Нарешті справжня радість перепала на долю Україні Богом даній. Дивитись на табло владики Павла, коли в лаврі служить Епіфаній. Це якраз сьогодні дуже актуальна історія, бо сьогодні, ну, ми просто сьогодні спілкуємося 19 січня, і нагадую, що сьогодні служба знову в Успенському соборі проводить якраз таки. Якраз. Так що це прям зовсім на злобу дня. Так. Ще нещодавно в одному із пропагандистських шоу Кісельов сказав прекрасну фразу, що жизнь, вона сильно переоцінена. Тому що росіяни мають не боятися вмирати за Путіна, тому що, ну, все одно вони там переоцінені. За свідченнями майже офіційними, життя в Росії вкрай переоцінене. Тож скоро сім'ям вбитих москалів платитимуть не більше 3 рублів. Ну це прям журнал «Перець» вже, знаєш, Юрко, пішов. Догадую, знаєш. І ще треба, знаєш, такого, я забув цього художника, який малював, причому хороший художник вже був, який малював в «Перці» оці, знаєш, там, типа про проклятих бандерівців і сіоністів, і вони завжди обіймалися, знаєш, там, типу, і проти радянського ладу. Вже як же його прізвище, я забув, ну ладно, більше з тим.
Я жартую, шикарний вірш, насправді, чому ні? Я тобі, знаєш, одразу захотів відповісти. У мене там у Соловйова, я чесно, я у нього вкрав одну штучку. Ми ж теж його постійно використовуємо. Коли він там сидить, я не пам'ятаю, не знаю, чи ти бачив, він такий сидить. Всім бабра. Всім добра, мразь! Блін, це було прекрасно. Мені страшенно подобається, коли він починає от робити, на його думку, пародію на Шольца, Зеленського, Гітлера. Оце. Гер канцлер Зеленський. Це просто ад, це пекло. Прекрасна психушка, звісно. Ти бачиш, як він схуд, до речі? Він худий став, взагалі, як щепка. Ага. Я прям переживаю за нього. Що з ним не так? Що ми будемо тоді? Над ким ми рожати будемо? Може, його Путін заразив чимось? Так? Це було б непогано. А може він, коротше, нервує, знаєш? І спав зі щік, розумієш? І такий жуде. Як ти кажеш? Танкен! А ти бігнет! Так, тут ще одна мініатюрочка на таку тему, яку ми з тобою в ЧБ-шоу дуже полюбляли щороку. Ну, ці от знамениті статуї із лайна, які скульптор Михаїл Бопосов в Якуті ваяє. Символи року. Він уже всі 12 зробив. Мені щось сподобалося, коли дивився цей сюжет про останнього цього кролика. Трьохметровий кролик із навоза, який вміє грати на барабані. Там такий сидить гівняний кролик. Перший. І так. Тепер воно не лише смердить, а й рухається просто. Значить, ну, ще пара рочків, і воно навчиться там піти боярішник, сідати на пляшку і голосувати за Путіна. Та, логічно, абсолютно та. Точно. Та. Ну, але поки ще не навчилось, то це ж зробили цього кроля. А мені ще дуже сподобалося уточнення, що першою фігурою, яку сліпили з навоза скульптор Бопосов, був танк. Ну, звичайно. Та. Щоб ще. Та, дай росіянину купу лайна, він і нею світ лякатиме просто. Так отже, про ці прекрасні скульптури позирають на світ з постаментів, монументи із екскрементів. Бо війна, не війна, в виробництві гівна, у Росії нема конкурентів. 100%. Алілуя. Точніше, амінь. Перед тим, як продовжимо твої прекрасні мініатюри слухати, таке от питання. Вибач, може трошки провокаційне, але от дуже цікаво. Ти не боїшся? Страшно. Повір. Як ти ставишся до Артема Поліжаки, так? Поліжака красавчик. Щоб ти йому ще сказав, у нього автомат. Але якщо серйозно, то от чи ти не боїшся, що та форма, в якій ти, по суті, кращий, тобто сатиричні отакі віршики, ну, не те, щоб вона архаїзується, ну, просто дивись. Ну, понятно, що там, окей, TikTok не вічен, понятно, що його забанять, я думаю, рано чи пізно, і скоріше б раніше забанили, бо це китайська історія, якщо раптом не в курсі. Але, ну, от, весь же ж гумор, він, скажімо так, візуалізований тепер. Тобто, треба якісь там ролички знімати там в TikTok, якісь вайни там, чи як ця історія називається. Чи ти не боїшся, що люди уже погано сприймають, бо це складно насправді, хороший сатиричний вірш, це треба вдуматись, розуміти. Просто от в плані, скажімо так, розвитку сприйняття, оце дуже таке провокаційне питання. Ну, власне, а Ньюспалм — це якраз відеоформат. Обов'язково дивіться влог Ньюспалм, який ми робимо із Детектор Медіа, там, де висміюємо, в тому числі і такими от віршиками, зокрема і тими, які сьогодні тут звучали. Висміюємо російську пропаганду, переважно ворожу і проворожу. Ну, і таких, як Арестович. От ти впевнений, що, от до речі, от дуже цікаве питання, вибачте, абсолютно серйозне. От ти згадав про Арестовича. Чудово. Ну, тобто, напевно, мені, я сподіваюся, не треба нікому доводити, що люди, які на повному серйозі сприймають цю людину в якості експерта там, чи ще щось, ну, це люди, м'яко кажучи, з не дуже великим рівнем критичного мислення, і це люди, яких я особисто порівнюю з тими, хто там заряджає сечу, там, не знаю, там, по принципу, там, пей мочу, не вір врачу. От, але, от, як думаєш, тих людей можна прошибити, скажімо так, з допомогою сатири? Обсміяти якусь. Сатири? Да? Чи от таких людей, як Арестович, не можна обсміяти? Висміявши Арестовича, достукатись до них? Ні, я не впевнений. Не працює сатира з такими людьми? А чому? Ну,
Ну, що віра в Арестовича, вона занадто ірраціональна, щоб її можна було такими раціональними речами, та як сатира. Що ірраціонально? От що? От що таке? Ну чому? Це ж не тільки Арестович. Як можна нормально, як можна сприймати от за якийсь глас істини чувака, який під час війни ледь не в кожному етері повторює, що війна почалася через те, що якісь дубоголові нацисти заборонили російську мову. Ну, і мене дивує, як його досі, чому його лише зараз звільнили. Да. Тому що людина стільки вже наговорила такого абсолютно антиукраїнського, абсолютно прокремлівського, і продовжує це все, продовжує відстоювати русифікацію, відстоювати російську культуру і так далі. Ну, продовжуючи цю тему, от раніше у нас такий навіть слоган був на програмі, що насмішки навіть той боїться, хто не боїться геть нічого. Так от, от якщо це зараз екстраполювати, ладно, менше з тим, не будемо зараз займатися там внутрішніми історіями, от навіть наших ворогів, росіян, русню візьмемо. От ти сказав про те, що ми намагаємося там, от в якому напрямку, як тобі здається, зараз найдошкульніше варто жартувати? Тобто ми маємо їх в якому сенсі обсміювати, що вони там тупі? Ну, з одного боку, це добре, з іншого боку, це погано, тому що я бачу, що є недооцінка дуже серйозна противника. Ми стаємо в певному сенсі жертвами власних там чмобіки, хі-хі-хі. Ну, чмобіки – це проблема, і ми це бачимо. І це тільки початок. Ні, чмобіки – це чмобіки. А тоді що їх обсміювати? В якому сенсі? Що вони тупі, чи вони які? От що нам треба? Щоб ми їх принижували? Чи як нам їх треба представляти? Знаєш, як на мене, головне зараз висміювати саме їхню культуру, оце от ті їхні сенси, ті от їхні меми, на яких все це засновано, засновано всю їхню там свідомість, щоб ця байда більше не могла нас утягти за собою. Тому що багато людей, вони звикли хавати от саме цей от контент, цю російську культуру, тут все це. Просто коли ти висміюєш це, от саме на цьому етапі, людям не хочеться повертатися до цього смішного, огидного, до цих всіх петросянів з олів'є на Новий рік. Це людям просто не хочеться. Людям це огидно. І чим більше ти висміюєш, тим більше воно все-таки закріплює цей водорозділ між нами, цей кордон, який, на якому треба збудувати велику стіну. От її і будуємо по цеглиниці. І ще одне питання. Я просто перед тим, як ти знову тобі передам повністю слово, щоб ти читав вірші, просто я дуже хочу кілька моментів цікаво у тебе уточнити. Дивись, ще один момент. З твоєї точки зору, ну, опять же, є ж величезна кількість тих людей, які досі сприймають так званих хороших русських, типа нібито хороших русських, які проти Путіна. Ну, я навіть не буду витрачати час, щоб доводити, що це лайно, і що насправді хороших русських не буває, в принципі. Хороший русський – це той, хто сказав, що він не русський. Якщо відмовився від того, що він русський. Хороший русський – це той, якого в тепловізор не вийде. Те само собою. Ну, я маю на увазі, навіть якщо без цього, в цьому сенсі. 100%. Ну, той, хто каже, я не хочу бути русським. Так. Але ну, насправді, що таке взагалі національність, нація? Ну, це ж лише самоусвідомлення, самовизначення. Якщо людина вважає себе русським, якщо вона готова захищати те, що вона русський, нам з нею не по дорозі. Тому що русський – це оце от. Це смерть, оце от в будь-якій формі. І от ти мені поясни, чи є якийсь шанс? От ми, ну знову ж таки, ти ж сам бачив опять Фейсбук, Юрій Бздуть якийсь там випускає якесь відео, і величезна кількість наших хамічків біжить це дивитися, обговорювати. Я, чесно, був в шоці трошки, я думав, що ну що? І я от хочу зрозуміти, чи є шанс, що русські знову найдуть дороги до сердець, особливо не дуже вибагливої української аудиторії, або таких от наших хабічков, які досі дивляться Бздудя? Ну, я думаю, що чим більше буде українізація тривати, тим менше шансів на повернення до цього. Тому що це насамперед російськомовний простір. Тобто мова, питання так, мови, звичайно. Так, в основному це мова. Ну, і ті ще меми, ті от культурні якісь артефакти, які досі лишаються для людей спільними з тим народцем. От вони, звісно, ще тягнуть, ну, але чим більше буде тривати українізація, тим менше шансів, що воно лишатиме. Друже, ну ти ж розумієш, що ми всі знаємо російську мову. Ну і давай собі скажемо чесно. І ти, і я, ну наше покоління,
Звичайно, ми всі українізувались, ми говоримо українською мовою, російською ніколи говорити не будемо. Але все одно російська для нас продовжує і до кінця життя, на жаль, буде все одно рідною. Тому що ми її говорили, ми її чули так само, як українською, іноді, на жаль, набагато більше українською. Тому в мене це була перша мова. Власне. Звичайно, українську я вже вивчав в школі і переходив на неї. Аналогічно. І ти ж розумієш, що все одно в підкірці. Тобто тема про мову, розумієш, ну тобто окей, там є от люди, які логічно розуміють, що ну не можна це гівно слухати. А є люди цілком навіть собі проукраїнські. Я ж не кажу, що вони там... Та, є люди, які зараз народжують дітей і навчають їх російською мовою. Та. І от я дуже боюся цього моменту. Там навіть коли закінчиться війна, я сподіваюся, ми там її виграємо, як ми хочемо. Але ж нікуди не подінуться такі там люди нашого покоління, які знають російську. Значить... Там знову випливе Юра Дудь і остальне гівно. От чого я боюся, дуже сильно. Знаєш, поки зараз, коли воно вже не є мейнстрімом, люди, зараз воно вже не мейнстрім, люди вже починають соромитися своєї російської, такої культурно-центричності російської. І воно буде йти, воно буде поволі йти, відходити безумовно. Просто раніше, досі, до війни, дійсно, ну, російська, це от у тому ж Києві, це була абсолютно панівна мова. Роками я це все спостерігав, як приїздили люди із Західної України і переходили в офісах на оцю от ламану російську цю. Ще й потім зараз навпаки, зараз люди переходять, і зараз оцей от мейнстрім. Зараз немає якоїсь модності, престижності в тому, що ти говориш російською. Нарешті. Лише завдяки війні, на жаль, це сталося, але... Зрозумів. І після цього перелому, я не знаю, що має відбутися, щоб воно знову повернуло от в той бік. Ну, дай Бог. Я іноді щось, якісь дуже неприємні очікування ловлю на цю тему. От ти іноді дивишся, раз, якась там російська лайноспівачка випускає пісню. Я розумію, що там на розкрутку її відео витрачаються шалені бабки в тому ж Ютубі. Але бачиш, хоп, і вона в тренді українського Ютубу. І думаєш, от як? Кожен день у нас гинуть десятки людей. І ти дивишся, і знову воно в топі. І ти думаєш, ну от хто це дивиться? Ну хто ж це дивиться? Ну зараз у нас все-таки топи не складаються в суцілі з російських, ну, слава Богу, треків, ні. Як це було раніше. Але я тобі кажу, це от буквально позавчора я бачив. Я не буду рекламувати, хто це на треба, але я бачив це. Але ще рік тому в топі 10, так? Там 8 із 10 це були російські. Так, на жаль. А решта 2, там, якщо і українські, то російськомовні. Зараз цього немає. Ну, наскільки це стійке, розумієш? Поки йде війна, я розумію. А потім закінчиться, вони знову скажуть, а що таке? Я з України, ну, просто говорю по-русски, ну, а що здесь такого? У нас же демократична країна, ну, що ви ко мені пристали, в конце концов? Що ви ті? Ви що, як в Росії, фашисти? Ні, кенселінг працює. Кенселінг цього працює, і все буде добре в цьому плані. Останнє питання на цю тему і закінчую. От дуже велика кількість переселенців в західній частині нашої країни. Російськомовні, давайте не будемо робити вигляд, що це не так, вони російськомовні. Вони потрапили в західну частину країни, яка все ж таки україномовна. Що з ними буде відбуватися? Вони будуть українізуватися чи навпаки? Так, будуть. Вони українізуються. Вони всі переходять на українську мову, так? Абсолютно. Ну, не всі, хтось не переходить, але принаймні, щоб там вимагати, щоб... А, русські, да. Так. Ну, такого немає. Цього немає. Слава Богу, дай Бог. Просто для Києва це теж мега актуальне питання. У нас кількість переселенців, за підрахунками, здається, мера останніми, що-то там уже більше 300 тисяч, на секундочку. І це ті, хто обрахований там і так далі. Тому це дуже цікаво. Що змінюється мейнстрім, що українською це стає модно, актуально, престижно. Люди собі, багато людей не уявляють, як можна говорити російською. Людям соромно стає говорити російською. Це те, чого не було роками. Люди соромились говорити українською, тому що це була ознака меншовартості у будь-якому офісі 90%. Так. Тепер зворотній процес, і тут дійсно немає якихось... Я не уявляю, що має відбутися, щоб це все повернулося в той бік. Після всього. Яке вже що зараз відбулося і що ще відбудеться, на жаль, до кінця цієї війни.
Окей, добре, почув твою думку. Ну і тепер давай повернемося до більш веселих речей, до твоїх мініатюр, яких у тебе все одно багато. Тому я ж кажу, з Юрком дуже просто, йому кажеш, ну а тепер читай. А у нього якраз він іде по новинним приводам, тому це ідеальний варіант. Друзі, мені на нічого казати не треба. Сиди, ржи в мікрофончик тихенько і слухай. Так, ну от якраз, якщо говорити про ці от російські, совєтські ще культурні меми, угу. Про цю Ангеліну Вовк, яка... Ти, яка хрюшить Степашка? Одна із ведучих такого російського, радянського мапет-шоу, такого «Спокійної ночі, малиші», ага. Якої, якщо раптом хтось слухає, хто не в курсі, хто це, там були такі ляльки Хрюша, Степашка, і Філя і Каркуша. Каркуша – це була ворона, ага. Філя – це був собака. Хрюша порося і Степашка заяць. Вони там щовечора разом із ведучим розповідали якісь примітивні наративи і показували мультфільм для дітей. І от ця тьоточка Ангеліна Вовк в інтерв'ю одному місцевому пропагандону, Карчевнікову, здається, угу. На Росії 1 заявила, що от вона би, що вона хотіла би поїхати на фронт із Хрюшею, Степашкою. І от вона би вийшла. А ворона де? Вийшла. Не, про Каркушу. Почему вона Каркушу чомусь забула? Не згадувала. Так. Тому що вона іноагент, я думаю, скоріш за все. Так, от, власне, що вона би вийшла на лінію фронту, стала би і сказала би от тим, хто по інший бік, тобто українцям. Дівочки і мальчики. Здравствуйте, дівочки і мальчики. Я би спросила, чому ж ви це робите? Чому ж ви нападаєте на наших там... Солдат. Тобто вони прийшли на нашу землю нас збивати, ну але якби вона прийшла із цими Каркушами, Філями і Степашками, то наші би сказали, ой, і правда, давайте вбивайте нас далі, ми все. Ми за, да. Так, ну але оскільки на фронті у російських чмонь завжди трапляється не так, як вони очікували, то тут от такий от був. Про долю Хрюші, Степашки і Філі на війні. Такий віршик. Угу. В білій цинковій ладі Каліні вісті з фронту прийшли Ангеліні. За Рамзана й Чечню пес підрізав свиню, заєць здався в полон Україні. Я пам'ятаю, був прекрасний мем на цю тему, коли, значить, Хрюша і Степашка вже в чорних пакетах, знаєш, там, типу, ну, вони поїхали на фронт, типу, це було реально дуже смішно. Господи, до чого дійшло-то? Не вистачає нам тоді, знаєш, напевно, воскресити діда Панаса, щоб він зачитував зведення Генерального штабу. Отака от маляр. От десь отак би. У нас є мадяр, який відео з указочкою прекрасно знімає про це, насправді. Вдалось такий загарбницькій свиноті втекти з Херсона на мажорній ноті. Адже ганьба й безчестя – то дрібнота, якщо товариш встиг покрасть єнот. Блін, ну за єнота реально шкода. Скажи. Єнот, та, шкода. Та. Ну, треба вони Арістовича там, на нього вимінити. Вони ж йому вже звання там дали. Може реально і Арістовича запропонувати? Ти ж, у нього скільки там? 33 виходи в тил противника, а це 34-й буде. Сходив би в тил по єнота. Та, чо ні? За єнота! І от, собственно. Летіла над південними морями каністра з бойовими комарями. Коли в ООН говорить «не бензя», то бачить кожен, так бухать ніде. Реально, ну я чесно вибачаюсь, звісно, у мене просто тет, як ви там, не бензя. Я його завжди називаю лисий, як би... ну цей, контрацептив. Не при Нацраді, будь сказано. Так, контрацептив. Нормальне ж слово, ну він же реально схожий, ну правда. От ти дивишся зразу, перша асоціація, о, точно це він. Ну реально, на букву Г починається. І потім Кадиров, Дон, ну ви зрозуміли, так, Дон. Там, Дон. О, кстати, про этого, утирка этого, Дон, Дон, нічого в тебе нема, скажи, будь ласка. Дона, ні, про Дона тут, здається, нема. Слухай, брат, а чого ти не пишеш про чеченців, Пам'ятаєш, як римський папа казав про гуманізм, про великий гуманізм русского чоловіка? Вибач, у мене одразу став, знаєш, от такий радянський, цей сержантський гумор в голові. Гуманізмом?
Надо вдома займатися в 16 років. Так, це він не так розповідав про великий гуманізм русского народу. Це після того, що це відбувалося. Ніхто не здатен так, як римський папа, відчути гуманізм душі кацапа. Бо в Ватикані, де ночує папа, і світло є, і вода із крану капа. А мами нема, да. Римська мама, прикинь. Колись я на плечі титанів зіпрусь, відкину буття повсякденне, і дізнаюсь, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Мені дуже хотілося, вибач, щоб там було після слова «Русь», звісно ж, слово «вибачте», «Русь». Ну, «За Русь, Дмитро, взорвусь». От, але от тут без цього було. Там. Не без цього, да. Перед всіма, хто помірність сповідує, зараз задача стоїть непроста. От як припинити дивитися відео знищення Керченського моста? Хотілося б ще раз, звісно, побачити. Бо... Так. Щоб уже знищити, так уже зовсім. Так уже, щоб от... І ти так... Пам'ятаєш, що той пост Маргарити Сімоньян про те, що от закінчиться війна, і ми там будемо ходити по Києву, і наші мужі будуть сворачувати шиї, заглядаючись на українських Оксан, на чорнобрових Оксан. Так. Ну, пам'ятаєш, що і і чоловік Кеосаян там, да? Це ж просто нагадати, тут про нього будете. Найбільше праглось путінській повії, аби мужя поскручували шиї. Бо як за гроші брешеш росіянам, то сенс ділитись ще й з Кеосаяном. Да, це хорошо. Да, вообще, це ж задуматися, це ж які, наскільки вони мислення такого куколда, понимаєш? Тобто, щоб вона хотіла, щоб її чоловік скручував шию, дивився на інших жінок. Що з нею не так? Ну, да ладно, що з нею не так? Все. Відповідь, реально все. А ще вона бобрів не любить, так. Да. Ой, не любить. Ну, вона їх любить, тільки не так, як... Ну, боброжерка, скотиняка така. Ну. Має готувати вміє. Господи, жрети, жарти бобра просто, уявіть собі, цього маленького милу тваринку, господи. Ту. Це не дарма ж вони там на Russia Today знімали оті от ролики про Європу без газу, а, там, да, де вони хам'ячка. Да, там, да, там, да, ну, да. Маргарита Сімоньян аби чого не порадить. Да, тут да. Досвід, ого. Міцно глушачи сумніви всії, роздавались хлопки на Росії. Хтось в глибокім тилу вперто хлопав пуйлу по щоках, по губах і по шиї. Да, було б неплохо. Головне питання чим? Надо би чимось таким, де дуже багато кілограм вибухівки, а не тим, що ви подумали, старі розвратники, да. Ну-ну. Так. Ну, знову ж таки, про Арестовича ще тут було, коли вони з Биковим там говорили в етері про Совєтський Союз, який був прекрасний Совєтський Союз. Давно Арестович це було. Розповідав, що він по психотипу совєтський пенсіонер, і він дуже любить Совєтський Союз. Господи. Коли чергові русські хороші моркочуть нам совєтські непристойності, то вкурвлюють не так московські воші, як наші українські Арестовичі. Да. Тобто, ще раз, Арестовичі в очі. Ну, в принципі, може бути хороша рима. Може, не найкраще. Рима тут непристойнощі. А, непристойнощі, все, та сорі. Хороші в очі. А непристойнощі Арестовичі. Це правильно все. Тоді питання. Так. А, ні, тут тоді хорошо. Тоді хорошо. Та, все лягає та, красиво. Та, да. Та. Як прям так. Пам'ятаєш Сергія Лозницю, який на Луганському у сцені Каннського фестивалю почав виступати проти кенселінгу російської культури, так. Там вже Світ Толстоєвський всі діла. Режисеру Сергію Лозниці смакували московські сідниці. Хоч і пахло воно, та Лозниця давно переріс ці пікантні дрібниці. Все-таки слово «лозниця» дуже хотілося б з трошки іншою римою. Гузниця. Да. Ну, сідниця. Сідниця, гузниця, непогано. Гузниця. Не дремно все-таки прізвище. От іноді прізвище все-таки говорить, знаєте, ну, як не крути.
Гузниця? Ну, я думаю, що ці мініатюрки то якось уже і закінчилося. Ну, тоді, Юрко, я тебе все одно зараз примушу прочитати якісь з твоїх, так би мовити, нетлінок, евергрінів, назви це як завгодно. І боюся, що це, звісно, будуть котлети з ведмедя. Є у мене така підозра. Не хочеш котлети? Може, думаю про євреїв там. Думаю про євреїв? А, тобто в антисемітизмі нас ще і мене особисто не звинувачували. А тут це якраз не антисемітизм. Та. Ну, тут, це ж я. Тільки мене... Фейсбук якось примудрився це забанити. А ну, тут... так це ж... якраз проти антисемітизму. Да, це, до речі, дуже смішно, коли власник Фейсбука, власне... Це... Как би, да. І от... На Фейсбуці це жорстоко банили. Отже, дума про євреїв. Отже, дума про євреїв. Тут передісторія, це 19-го року. Радник президента Росії Хе Путіна Сергій Глазьєв у блозі в газеті «Завтра» припустив, що новообраний президент України Володимир Зеленський може, цитую, «зачистити Донбас від росіян та заселити звільнені землі мешканцями Ізраїлю, які, ну ж таки, цитата, «втомилися від перманентної війни на Близькому Сході». Звичайно, якщо люди втомились від війни, то треба Донбас ними заселити. 100%, а куди ще? Ну, однозначно. От власне, про живе свідоцтво того, що їхня пропаганда казилася ще задовго до цього повномасштабного вторгнення. Да. Вже йшло от... Таке. Отже так. Епіграф. Моторний козак Шльома Коган вганяє кулі у наган. Юрко Позаяк, Бодьонівський марш. Отже, дума про євреїв. Нестримно сунуть хижі зграї до мирних окупантських баз. Бий москалів, рятуй Ізраїль, лунає гвалт на весь Донбас. Закон тут більше неспроможний, у них євреїв свій закон. Зачистити від вати кожний обітований терикон. В кафе, в картинній галереї, в сортирі й черзі в зоопарк ляга важка рука єврея на зігнутий московський карк. Тягни їх, Шльомо, до гілляки, Азохенвей, шабат, шалом. Ведуть єврейські зарізяки в Донбасі сепарський погром. Садист, каратель Рабінович на УЗІ вішає багнет. Ніхто з Петрових, Іванових іще не втік з його тенет. Причина в нього не хрінова на московицький геноцид. Йому потрібна терміново халупа в місті антрацит. Його не тішить пляж Ейлату, йому не чутний плач стіни. Єврей прийшов по їхню хату. Єврей втомився від війни. Тож хай симптоми діареї не полишають москаля, коли під чоботом єврея дрижить донбаська земля. Да, можна сказати, пророчий вірш, Космина. Погодься, пророчий вірш. Може, ще про Гітлера тоді вже. Ну тоді давай вже про євреїв, тоді про Гітлера. Ну, вже, щоб вже для всіх, щоб вже точно вже, так сказати, ну все понятно. Так, ну взагалі, це було присвячено цитаті Юлії Мендель. Боже, ти ще, друзі, ви ще пам'ятаєте, хто це? Так. Ну, сама Мендель вже не дуже актуальна, але сама теза, оскільки це, знову ж таки, про продовження русифікації України, то з цією тезою варто подискутувати. Отже, екс-речниця президента Зеленського Юлія Мендель опублікувала уривок зі своєї майбутньої книги, присвячений уже знайомій тезі української і російської мови. На захист продовження русифікації України Мендель, зокрема, навела і такий дивний аргумент, цитую, чи знаєте ви, що під час реконструкції будівлі Рейхстагу було виявлено написи солдатів Червоної армії? Серед іншого й дискусійний, але, можливо, найвідвертіший тогочасний напис. Я Гітлера взад. Її вирішили зберегти, як і решту, пише Юлія Мендель, цим аргументуючи, що треба зберігати і російську мову замість української. Ну, звісно. Ну, логіка, звісно. Залізна. Так, залізна. Отже, дума про Гітлера. Щоб майбутнє усміхалось світле вам, щоб вдалась на 100% жисть, бережіть язик, мов секс із Гітлером, мов сідницю ока бережіть.
щоб ніколи руський дух і літера в нас не розчинились без сліда, хай блудливий, хтивий стогін Гітлера про язик нам руський нагада. Щоби від тіктоку й аж до твіттера в нас своє вважалось за отстой, мліють на пружних сідницях Гітлера Пушкін, Достоєвський і Толстой. Тож, аби неслась душа просвітлена в світ, де рівність, братство і закон, ну вас, пані Мендель, в дупу Гітлера. Можна, мабуть, навіть з язиком. Ну, амінь, амінь, друзі, і алілуя, хочеться сказати. Ну що, Юрко, дякую тобі дуже, що ти знайшов час прийти. Я ще раз вас закликаю підписуватись на сторінки Юрка в соцмережах, купуйте його книжку обов'язково. Вона, до речі, в Ютубі Ньюспалм обов'язково. І Ньюспалм обов'язково підпишіть на Ютуб-канал Юрка. Ну і обіцяємо, що ми теж... Книжка ще є, що, напевно, в лютій справі має бути. Ну тоді, тим більше, голова... Знаєте, в лютій справі «Котлети з ведмедя» є така книжка. Так, дуже класна. Ну, і, до речі, про євреїв там є. Там про євреїв є, да, до речі. Гітлера ще вже не було. Да, керівник лютої справи зараз воює на фронті, Андрій Гончарук, так що, повірте, це буде дуже правильний подарунок, дуже правильний, нумізматична рідкість, я би так навіть сказав. Добре, дякую тобі дуже за те, що ти знайшов час. Повторюсь, Юрко Космина, поет-сатирик, сатирик, ютубоведучий, влогер, прості господі. От так тебе назвемо. Да, влогер, да. Слава Україні! Да, героям слава, до зустрічі, побачимось, почуємось, посміхайтеся і все одно переможемо. Вірте в Збройні Сили України.